Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про місцеві події на теренах Дніпропетровщини розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Доставка крові на мотоциклах. Дніпровські байкери безкоштовно допомагають транспортувати кров до медзакладів. Шості роковини. Чи понесуть відповідальність винні у трагедії літака Іл-76 з українськими військовими? Вперше за 10 років у ботанічному саду Дніпра зацвів ківі. В Україні станом на ранок 12 червня зареєстрували 683 нові випадки захворювання на коронавірус. За добу одужали 426 пацієнтів. 16 людей померли. Загальна кількість випадків зараження на COVID-19 наблизилася до 30 тисяч. У МОЗ кажуть, хочуть пропонувати термінові рішення, які допоможуть врятувати життя українців. Якщо ми вважаємо, що можна просто забути про коронавірусну хворобу, якщо можна просто забути про COVID-19, то я вам хочу сказати, що COVID-19 ні про кого не забуває. І він не обирає за статтю, віком, він обирає всіх подряд, якщо до нього легковажно відноситись. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Не вважайте, що це просто сухі цифри, які чомусь кожного ранку оголошує міністр охорони здоров'я. Це дуже важливо. Це дуже важливо, це саме заради вашого здоров'я і вашого життя. У Дніпропетровській області виявили два нові випадки коронавірусної хвороби у мешканців Нікополя та Широківського району. Одужали семеро. Загалом в області 983 лабораторно підтверджені випадки ураження. З них 702 людини вже одужали. 22 пацієнти, на жаль, померли. Кабінет міністрів новим чином поділив Україну на райони. Тепер замість 490 районів у нас їх 129. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це дасть владі змогу функціонувати ефективніше. Старий варіант, за його словами, це спадок Радянського Союзу, який своє віджив і не відповідає сучасним стандартам адміністративно-територіального поділу. Так, у Дніпропетровській області тепер 6 районів, раніше було 22. Зараз на мапі лишили Дніпровський, Нікопольський, Новомосковський, Криворізький, Павлоградський та Кам'янський райони. 14 червня в Україні роковини трагедії літака Іл-76. Військові летіли на ротацію до Луганського аеропорту, коли російські найманці підбили літак з ракетного комплексу. На борту загинули 40 десантників і 9 членів екіпажу. За 6 років відповідальності за цю трагедію ніхто так і не поніс. У 2017 році Павлоградський міськрайонний суд визнав винним у службовому недбальстві, яке призвело до загибелі військових, генерала Віктора Назарова. Адвокат потерпілих запевняє, про наміри бойовиків збити літак знали, втім жодних дій для попередження трагедії не вчинили. Після вироку генерал Назаров подав апеляцію. Слухання та військові експертизи тривають близько 3 років. Поки не закінчиться апеляційний розгляд справи, рішення суду не набирає чинності. На 16 червня заплановане ще одне апеляційне слухання. Як зазначає адвокат потерпілих, справа вже на фінішній прямій. Генералу Назарову може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 7 років. Зараз експерти з'ясували, що саме між діями Назарова і наслідками збиття літака Іл-76 і загибелі 49 військових членів екіпажу є прямий причинний зв'язок. Отже, я вважаю, що 16 червня відбудеться засідання, буде оголошена експертиза, то ми можемо перейти до судових дебатів, а суд може прийняти остаточне рішення по цій справі. У Дніпрі вшанують пам'ять загиблих у літаку Іл-76 14 червня на Алеї Героїв. Зустріч о 19-й годині. Рейдерське захоплення. Так і не інакше називають ситуацію, в якій опинилися працівники найбільшого в Україні заводу з виробництва снеків, сухариків та горішків, що в місті Синельниковому. Працівники розповідають, нещодавно до них навідалися люди, які представилися як нові власники, і попросили звільнити приміщення. Пізніше з'ясувалося, що приміщення арештовані за рішенням суду Сумської області. В них є новий власник, якому орендарі не потрібні. На місце виїхала знімальна група 9 каналу.
Емоції у людей вже дуже напружені. Люди напружені, тому що не знають, що чекати завтра. Може, вони залишаться взагалі на вулиці. Працівники підприємства IPG Nuts Production діляться тривогами. Постійно думають про те, що в будь-який момент залишаться без роботи. Розповідають, днями на виробництво навідалися невідомі. Попередили, що невдовзі зміниться власник приміщень. А відтак виробникові треба згортати свою діяльність. Власником зазначених приміщень є підприємство «Волана». І звернувшись безпосередньо до власника, було встановлено, що дійсно наразі є ухвала Зарічного районного суду міста Суми про арешт майна, в тому числі тих приміщень, які використовуються товариством з обмеженою відповідальністю IPG Nuts. Пізніше з'ясували, арешту майна сумські правоохоронці добилися по справі щодо спроби зміни державного кордону 5-річної давнини. Наразі ніби триває слідство, а підозрюваний – власник приміщень. Арешт майна, зазначає адвокат підприємства Роман Білуха, це тільки півсправи. Окрім арешту, слідчий суддя вирішив задовольнити клопотання слідчого та передати майно в управління іншій особі юридичній. Тобто це певний прецедент взагалі для українського правосуддя. Те, що відбувається, дуже нагадує рейдерські схеми за участі правоохоронних органів, зазначає адвокат. Наразі, каже, готують звернення та скарги до чиновників і міністерств. І поки вирішується доля виробничих приміщень, 300 працівників підприємства IPG Nuts Production у розпачі. Вже й не знають, чи шукати може нову роботу. Але в 30-тисячному Синельниковому, де розташоване виробництво, роботи мало. Місто Синельниково саме по собі трошки маленьке місто, і де знайти роботу, вкрай важко. Що таке залишити на вулиці 300 осіб? Краще ми зараз попросимо підтримки президента, щоб потім не ставати на соціальні гарантії, не вимагати якихось там своїх прав, шукати роботу, працю. На теперішній час є робота, де люди можуть заробляти собі кошти на хліб, і я вважаю, що це не можна залишитися без цього підприємства. Свободу Сергію Стерненку вимагали дніпряни, які прийшли підтримати громадського активіста, поки йому обирали запобіжний захід. Одесит Сергій Стерненко – керівник громадського об'єднання «Небайдужі». У 2018 році на нього скоїли три напади після участі Сергія в акціях протестів проти російської культурної експансії в Одесі. Активіст захищався, один із нападників загинув. Тепер Стерненка звинувачують в умисному вбивстві та незаконному зберіганні холодної зброї. О 14 годині 12 червня розпочався суд, де Стерненку обирали запобіжний захід. На акції підтримки Сергію вийшли небайдужі, зокрема в Києві. У Дніпрі зібралися під будівлю обласної прокуратури. Свободу Сергію Стерненко! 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 Для мене головний посил, чи є в нашій країні сьогодні правосуддя, чи є у будь-якої людини можливість захистити свої громадянські права. І право на самозахист, право на захист взагалі свого життя, свого здоров'я. І поки в Україні не буде створено прозоре, справедливе правосуддя, як воно і має бути, правосуддя, це етимологія цього слова, то у нас не відбудеться та держава, якої зараз ми всі прагнемо. У Дніпрі продовжується скандал з епатажним білбордом. Він з'явився на вулиці Старокозацькій і пробув на видноті всього кілька годин. Потім його терміново зняли. На рекламному щиті була розміщена подяка медикам за боротьбу з коронавірусом. А підписаний він був зневажливо. Я б навіть сказав, ненормативно. Як ілюстрація до масного злівця було зображення півня. На автора креативної реклами Дениса Капітурова обурені громадяни написали скарги до поліції. На цій підставі громадянина Капітурова викликали до міського відділу поліції, де він і дав свідчення. Журналістам пояснив, у такий спосіб висловив свій протест проти невиплати лікарям потрійного окладу. Нагадаємо, такі виплати пообіцяв і затвердив Кабінет міністрів України. Я предельно возмущен цинізмом обласної влади. Потому что когда они не дают денег медикам, но при этом считают для себя нормальным пиариться на светлом образе этих медиков, у меня просто не остается слов. Это верх цинизма.
Наразі за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Поліція перевіряє всі обставини справи, а також осіб, які ще можуть бути причетні до цієї події. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі до 5 років. Тривають слідчі дії. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання стартує 25 червня, додаткова – з 23 липня по 11 серпня. У форматі онлайн, попри карантин, знання вирішили не перевіряти. Міністерство охорони здоров'я сформувало тимчасові правила, як цього року проводити ЗНО. Дистанція між абітурієнтами не менше, ніж 1,20 м. Усі мають бути в масках, у приміщеннях обов'язкові антисептики. Пробні сесії проведуть 15-17 червня. Для них у Дніпрі вже перевіряють 85 навчальних закладів, аби приміщення відповідали санітарним вимогам. Сьогоднішній день констатуємо те, що чи готовий заклад взагалі, чи забезпечені антисептиками, чи є дезінфікуючі рошини, чи виділені аудиторії, чи розставлені місця для цієї соціальної дистанції. Закріплені будуть медики, які будуть проводити термометрію і які будуть опитувати і контролювати щодо наявності ознаків респіраторних захворювань. Доставка крові на мотоциклах. Учасники організації Moto Helpers Дніпро допомагають перевозити кров до медичних закладів. Така допомога буває необхідною, бо спеціалізованої служби в нашому місті, на жаль, немає. Волонтери закупили термосумки, які дозволяють робити все безпечно. Підписали угоду про співпрацю з Дніпропетровською обласною станцією переливання крові та вже готові виконувати завдання. Як перевозити кров на байках, вже бачив Влад Яценко. Донорська кров у медицині – це розхідник, що може знадобитися незаплановано, терміново, вдень чи вночі. Зволікати не можна, а з транспортуванням часом виникають проблеми. Спеціальної служби з перевезення у Дніпрі немає. Больниці в своєму більшості винуждені організовуватися або самостійно, або з допомогою служби скорої допомоги, або ж силами родителей, або ж самих медиків, які працюють в лікарні, що не є добре. Позбавити медиків і пацієнтів зайвих турбот у Дніпрі взялися байкери. Зустрілися з фахівцями банку крові, обговорили проблеми та вирішили безкоштовно допомагати. Тепер вони транспортуватимуть від банку крові до необхідного медичного закладу. Коли є якісь проблеми з доїздом транспорту до нас, з отриманням компонентів крові, вони завжди приходять до нас на допомогу і транспортують вчасно до лікувальних закладів компоненти крові. Транспортувати вчасно – також важлива задача. Мотоциклісти кажуть, їхня перевага в тому, що двоколісним набагато швидше доїхати до лікарні, за потреби та можливості об'їжджаючи затори. Чим швидше ми привеземо донорську кров чи її компоненти, тим швидше лікар може врятувати життя. Байкери зробили алгоритм співпраці між медичними базами і волонтерами та вже готові виконувати доручення. Лікар дзвонить нам, ми шукаємо волонтера, який виїжджає. Получивши кров, погрузивши на мотоцикл, ми за 10 минут, а то й швидше, якщо трафік вільний на дорозі, то за 10 минут ми вже в Грудніво. Специальная термосумка, в которой перевозятся компоненты крови с точки А в точку Б. Першу дозу крові мотохелпер з Дніпро привезли до спеціалізованого медичного центру матері та дитини імені Руднєва. Такі виїзди будуть здійснюватися за потреби та можливості волонтерів. Владислав Яценко, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Найпопулярніші та найбільш незвичні імена, якими називали дітей у нашій області, оприлюднили на сайті Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі.
За першу половину року дівчаток найчастіше називали Аліса, Анастасія, Марія та Софіями. Хлопчикам обирали імена Артем, Володимир, Дмитро, Олександр і Тимофій. Серед оригінальних для дівчаток – Амура, Габріела, Зола, Ума. Для хлопчиків – Архіп, Бенджамін, Богуслав, Тор і Флоріан. У ботанічному саду ДНУ вперше зацвіла антенідія китайська. Про це написав директор ботсаду Анатолій Кабар. На цю подію чекали близько 10 років. Досі бутони просто обмерзали. Плодів чекати не варто, адже актинідія – парна рослина, а це хлопчик. А милуватися скільки завгодно. Після карантину ботанічний сад відновив роботу. Щоправда, поки що без екскурсій. Тільки індивідуальні прогулянки. Працюють щодня з 8 до 15 години. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на вас чекає прогноз погоди від Яни Кондратьєвої та програма «Актуальне інтерв'ю». З понеділка у цій студії для вас працюватиме Олена Кальянова. Я ж дякую всім за увагу, гарних вихідних і пильнуйте себе!